Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про проблему, котра не так давно опинилася однією з основних тем Миколаївської області. Йдеться про зниження рівня води у Південному Бузі та про те, що безпосередньою причиною цього може бути відновлення діяльності Мигіївської гідроелектростанції. Сьогодні у нас в гостях людина, котра вважає, що ці факти безпосередньо пов'язані, наскільки я зрозумів. Вікторія Вікторівна, голова Миколаївської обласної ради. Вітаю вас. Вікторія Москаленко. У нас також будуть представлені сьогодні і інші думки, в тому числі і керівника Мигіївської ГЕС, і сільського голови Мигіївського. Трохи згодом ми записали їх телефоном. Ми також готові приймати ваші телефонні дзвіночки за номером студії 47-74-72. Будь ласка, якщо є побажання, запитання, телефонуйте. Часу у нас не так багато, близько 25 хвилин. Отже, будь ласка, пані Вікторія, чому ви звинувачуєте Мигіївську ГЕС? Які на це підстави? Доброго вечора. Громада, по-перше, хочу питання дещо неправильно поставлено, ну, некоректно, не я особиста, а до нас, до обласної ради, звернулися, по-перше, національний парк, регіональний ландшафтний парк, які знаходяться на території Первомайського району. Також звернулася група громадських організацій, які підтримують рафтинговий спорт, і група організацій, які займаються діяльністю безпека, екологічна безпека і підтримка водності ріки Південний Буг. Тобто ці всі звернення є зареєстровані. З травня місяця і по липень місяць були звернення кожної організації для того, щоб ми звернули увагу в зв'язку з тим, що є в обласній раді і екологічна комісія, що є депутати від Первомайського району, і взагалі, як орган місцевого самоврядування обласного рівня, звернули увагу на те, що відбувається. І що саме зазначено, що Мигіївська ГЕС, будівля, яка розташована з давніх давен і була раніше водяним млином Скаржинського, якщо я не помиляюсь, це полковник, який там ще з козацьких часів знаходився і будував цей млин. Тобто там є історія цієї будівлі, відповідно, я зараз не буду вдаватися в ці фактори. Безпосередньо ГЕС з 1958 року, якщо не помиляюсь. Так, тобто якщо сама ця будівля, років. Так. Тому звернулися з тим, що сама ця споруда знаходиться на території парку гранітно-степового побуще. Що Мигіївська ГЕС запустила в роботу турбини і тим самим перекрила водопотік і направила його в одному руслі. Гідроелектростанція працює цілодобово, результатом такої діяльності є те, що основний Бузький поріг залишився без води. Це я цитую звернення цих громадських організацій, яке я об'єднала, щоб донести інформацію до жителів громади. Так як вода впала до мінімальних розмірів, залишився лише струмок, це перше за все спричинило загибель флори і фауни. Ну, і прописують всі нюанси, але те, що було зазначено і взагалі обурило, що неофіційно представники дирекції Мигіївської ГЕС підприємцям, які займаються наданням послуг з рафтингового спорту, запропонували виключати турбіни в період вихідних за певну плату, а саме 3 тисячі гривень за годину. І в зв'язку з цим ми забрали робочу групу, депутати, які входять до екологічної комісії, депутати, які обиралися з округу Первомайського, це і депутат Талпа, і депутати Марін Георгій Фанасіч, виїхали на місце, зустрілися з представниками ландшафтних парків, з представниками національного парку, зі всією громадою. І дійсно побачили, що на сьогоднішній день без дозволу, наявного дозволу, тому що мені всі відповіді, що фактично ГЕС ще не працює на продаж електроенергії. Запущена турбіна і таким чином, звісно, що Мигіївські пороги, які, я впевнена, що кожному другому жителю області свідомому відомі, і не тільки області, це є візитівка сьогодні нашої області як туристичний об'єкт. Вода в Мигіївських порогах знизилась, і таким чином тих порогів, які ми звикли бачити, вже нема. Тому і почалось розслідування. Ми звернулися до Фонду державного майна України,
запросили документи. І те, що сьогодні по всіх ЗМІ наша позиція зазначається, вона не просто так нами якось вигадана. Вона зазначена у екологічному аудиті, який долучився до договору купівлі-продажу Могилянської ГЕС. Фонд державного майна на наш запит від обласної ради надав цей документ. Чи знає про існування цього документу власник? Я так розумію з його відповідей, що ні. Чи знає це контролюючий орган? Теж ні. Але це екологічний аудит є. Я трошки пізніше скажу по пунктам, що саме. І в цьому аудиті було прописано, що майбутній власник ГЕС, тобто аудит проводився ще до договору куплі-продажу, повинен виконати 10 пунктів. Коли ми приїхали на місце, на той час голова сільської ради при всій нашій робочій групі зазначила, що громадських слухань не проводилось, що зустрічі з громадськістю не було, що громадськість обурена, а це є одним з пунктів, яку повинен виконати власник будівлі. Крім того, якщо... Перед приватизацією? Так. Це має бути приватизація? Тобто це ще... Ні, це вже після приватизації, для того, щоб ввести в експлуатацію ГЕС. Тобто сьогодні власник підприємства, вони купили будівлю. Так, добре, це ніхто не заперечує, є право власності. Але є пункти, які необхідно виконати. І якщо власник або представник підприємства нам з вами сьогодні зможе пояснити, чи вони проводять контроль за якістю зворотних вод, чи обладнана Могилянська ГЕС рибопропускними та рибозахисними спорудами, які повинні пройти державну екологічну експертизу, що призначені для пропуску прохідних порід риби до нерестовищ та у зворотньому напрямку, які мають вільно мігрувати на нерест, вигул, зимівлю. Ну, це тільки один пункт, а їх 10. Я пропоную зараз послухати. У нас є, як я сказав, кілька коментарів. В тому числі є два фрагменти коментарів Дем'яна Бродовського, директора ТОВ «ЕМЗА», товариство з обмеженою відповідальністю «ЕМЗА», котре і стало власником Могилянської ГЕС. Є два фрагменти його інтерв'ю, трошки розбиті тематично. Зараз пропоную послухати першу частину. Ну, це не зовсім зворотній зв'язок, і тим не менш, потім прокоментуємо. Позиція. Будь ласка. У мене ніякого конфлікту немає. Це конфлікт іде односторонній. Якщо в річці немає води, то чому може станція бути винна в тому, що вона працює там 100 років? Ми встановили, ми купили цю станцію фонду держмайна. Так? Ми відновили обладнання. Фонд держмайна її для чого продавав? Щоб вона працювала. У нас є обов'язок підтримувати цю станцію і в договорі 5 років, щоб вона працювала. І ми не повинні міняти її, не продавати, не міняти її безпосередню діяльність. Ми вклали туди кошти. Ми платимо працівникам офіційно всі зароблені їм кошти. Заробітна плата у нас порівняно з рівнем там, Первомайська чи там, села Мігія, у нас в кілька разів вища. Люди працюють, люди задоволені. Ми забезпечені повністю інструментом, забезпечені одежею, забезпеченими умовами праці. Ми встановили те, що було втрачено там, 10 років назад. Вона не працювала. Ми дали робочі місця. Ми заплатили фонду держмайна 30% від всього, що вони продали за 16 рік. Ми зробили третину бюджету фонду держмайна. Ми виконали всі договірні відносини з фондом держмайна по договору куплі-продажу. Ми все офіційно зробили. Екологічне обстеження ми робимо постійно. Ми робимо іхтіологію, відслідковуємо рибні запаси, які там є в межах станції. Крім того, хочу додати, що станція не перекриває русло річки. Вона є прирусловою. Вона не перекриває ні прохід риби, вона не прикриває повністю забезпечення водою. Є інше русло, яке проходить незалежно від станції. Його не можна там регулювати, не регулювати.
А в зв'язку з тим, що зараз в лісі мало води, ну от це виходить там, мабуть, якийсь конфлікт у когось. У мене конфлікту немає. На кілька тез, принаймні, ну він принаймні торкнувся також кількох тез, про які я говорили. Я одразу ж хотіла прокоментувати, однак цю інформацію перепровіримо щодо робочих місць, про які так дуже позитивно зазначає власник. Робочі місця, по моїх даних, які мені відповіла ДФС, три людини на цьому підприємстві. Директор, бухгалтер і ще одна людина. Я не знаю, може за цей час когось призначили на роботу. Це перше. По-друге, підприємство зареєстровано в Києві і сплачує абсолютно всі податки в Київ. Тому що договір оренди на обслуговування цієї станції ще не укладений з місцевим органом влади і також з адміністрацією. Це друга умова порушення взагалі праці цієї гідроелектростанції. І в законодавстві, і в цьому аудиті. Я навіть сьогодні аудит не беру. Законодавство. Що? ГЕС може працювати тільки, коли буде правовстановлюючий договір на землю. Відповідно до відповіді Миколаївської облдержадміністрації, тому що ця ділянка землі знаходиться під розпорядження у власності ОДА, на сьогоднішній день нема правовстановлюючого документу на землю. Тобто ГЕС, по суті, сьогодні не має права працювати в будь-якому режимі. Вони повинні отримати повний пакет документів, починати сплачувати хоча б орендну плату, а потім вже казати про те, що вони створили робочі місця. Можу сказати, що в другій частині, в другому фрагменті інтерв'ю директора є згадка про оренду землі, про те, що поки що їм не вдалося це зробити. Так вони тоді і не мають права працювати. Якщо є необхідність, можна послухати зараз і тоді прокоментуємо все разом, так? Так, я хотіла б ще більше, сказати. Що там більше він говорить і про рафтинг. Ну, давайте, про це ще, да, давайте послухаємо другий фрагмент, щоб тоді вже буде так простіше його коментувати. Будь ласка. Чому питання? В тому, що є рафтинг, який побудований на основі того, що случився льодохід і прорвав дамбу безпосередньо на станції. Після того люди побачили, що є прохід, можна тут сплавлятися на рафтингу. Вони тут сплавляються. Питання в тому, що коли я запускаю турбіну, то вода зменшується на 10 сантиметрів. А якщо води немає зовсім в річці, то і для турбіни її не вистачає, її не вистачає для рафтинга. В цьому всі питання. Тільки я плачу в бюджет держави кошти, плачу НДС, плачу прибуток. А з рафтинга йде оплата три приватних підприємця, які зареєстровані в МИІ. І вони оплачують по 1000 гривень в місяць. Я плачу сотні тисяч гривень. Вони платять по 1000 гривень, три чоловіки. Всі остальні там не мають ні дозволів, не мають ні медичного обслуговування. Немає там безпосередньо водолазів, які повинні бути присутні під час сплаву. Немає страхових полісів. Якщо щось людина случається, там нема кому безпосередньо надати там першу медичну допомогу там, і немає швидкої. Всі остальні, хто займається там рафтингом, вони всі приїжджі. Вони не платять в бюджет сільської ради, там міської ради. Вони не платять ні одної копійки. Хтось показує ці чеки, кому вони видають. Люди платять за самолічку. Це ніде не фіксується, нічого немає. Чому мене звинувачують, що це безпосередньо об'єкт підвищеної небезпеки? Там люди не повинні чи сплавлятися, чи купатися, чи цього. В зв'язку з цим мені навіть не дають оформити землю по порушенню фонду держмайна, її повинні оформити, взяти в оренду. Мені також не дають це зробити. Коли ми обговорювали питання ще там з рафтингістами з усім, я запропонував, що ми можемо зробити, коли будемо її восстанавлювати, ми можемо зробити там спеціальний шлюз,
для того, щоб вони могли спалятися і безпечний. Тому що якщо прорве повністю цю дамбу, зруйнує її слідуючий там льодохід чи ще, то вона повністю все, вона буде повністю зруйнована. І тоді не буде ні рафтинга, не буде нічого. Звісно, краще було б, якби дискусія велася безпосередньо в студії, і тим не менш. Я якраз хотіла б зазначити і звернутися офіційно до представника ТОВ «Емза», що ми надали 3 запрошення на офіційну зустріч. Ми планували не одну комісію, і депутати обласної ради чекали на позицію від ТОВ «Емза». Мене взагалі таким чином цікавить, якщо ви кажете про законність діяльності на території Миколаївської області, то чому жодного разу ви не з'явилися, я вважаю, що це взагалі ігнорування позиції органів місцевого самоврядування і депутатів. А сьогодні вони кажуть про закон і кажуть про незаконність з боку рафтерів. Я вважаю, що необхідно спочатку всі вимоги виконати свої, договору в тому числі. Ми зазначили за землю. Причини, чому ви не отримали землю, це вже інше. Прийдіть і донесіть цю ситуацію до нас. І тоді, якщо ви дійсно маєте на це законні права, якщо у вас є обговорення з громадськістю, ви отримаєте цю землю. А коли Національний парк Буський Гард, я зазначала, да, регіональний ландшафтний парк наш, то вони, коли не погоджують їм документи, а це теж є третій пункт, який повинен бути виконаний. Якщо територія Національного парку не підписала ні проєкт, ні дозвіл на початок робіт, то є теж суб'єкт, який працює відповідно до закону, суб'єкт природно-заповідного фонду. Одразу зазначу і депутатський корпус, і моя позиція, що все в рамках закону. Якщо у вас є приватна власність, будь ласка, працюйте. Але є право власності всієї громади, народу на надра. І ми повинні теж зберігати, хто як не ми, громада, буде їх зберігати. Річка Південний Буг, Мегіївські пороги, туристична приваблювість. Ці пункти, їх не цікавлять. Він зараз навіть в коментарі, в принципі, підтвердив, що я плачу державний бюджет. Так, будь ласка, ми живемо, поважаємо. Але громада як розвивається? Ви знаходитесь на території громади. Ми всі кажемо про децентралізацію, що саме громада повинна бути підтримана. І зазначає представник, що да, є умови праці мої з рафтерами. А чому? Чому вони прийшли і не сказали цю ситуацію офіційно? Більш того, у мене є документи. На кожний мій коментар є підтвердження. Начальник обласної ДФС повідомив про те, що рентна плата за спеціальне використання води за 17 та перший квартал 18 року не сплачувалась і не подавалась звітність. Угу. Може, звітність буде з запізненням, але це теж штрафні санкції. А чому ви не подавали? Зареєстровані в Оболонському районі місті Києві. Так, будь ласка, я за те, щоб київський бюджет поповнювався, але хто буде думати за Миколаївську область, за Мегію? Тому, якщо ці власники впевнені в тому, що вони працюють відповідно до закону, що всі вимоги екологічного аудиту вони виконали, будь ласка, прийдіть до нас за круглий стіл, я ще раз запрошую. І таким чином, як я кажу вам позицію, ніхто ж не буде на їх, вибачте, нападати чи якісь вимоги ставити. Ми просто хочемо відкриту дискусію. Рафтери. Якщо у рафтерів є порушення, про які сьогодні зазначає він, але це є некоректно, тому що це стосується його діяльності в сфері екологічної безпеки, в сфері річки Південний Буг і податки. А він каже, що там у сусіда, вибачте, непорядок. Але якщо рафтери працюють незаконно... Він, напевно, вважає, що основні звинувачення з боку... Ви знаєте, рафтерів. Вже більш до глобальна ця проблема є. Проблема, і він сьогодні зазначив, що дамба може рванути, що те-те-те. Тобто вже якісь моменти шантажу йдуть. Існували ці пороги вже декілька років. В якомусь там були, може, іншому в туристичному стані. Зараз це як спортивна приваблива. Але мені розповідали рафтери, що це і в радянські часи це існувало, і тоді це була як база взагалі, база рафтингового спорту як такового. Тому чому ми і хотіли, щоб ми зібралися всі за круглим столом з
спочатку. Це ж не то, що там якісь рішення приймаються, а просто з'ясували відносини. Є позиція однієї сторони, вона не змінилася. І ми сьогодні зайняли позицію громадськості рафтерів. Чому? Тому що вони відкрито її заявили. А ці люди, вибачте, просто ховаються. Так, дали, слава Богу, хоч вам, журналістам, дали коментар по, за телефоном. Але з'явитися до нас, маючи тут приватну власність, я вважаю, що це хитрощі і маніпуляція. Я думаю, що якщо почую, напевно, почує нас директор, то ЕМЗА, він відреагує. А зараз у нас є дзвіночок, не знаю, хто це, послухаємо, у нас небагато часу залишається. Будь ласка, слухаємо. Алло? Так, так. Добрий день. Добрий. Я хотіла до Вікторії Вікторовни, правильно участь я назвала. От це запитання, як типа крика душі. Я сама мешканця цих міст, уроженка була. От скажіть, будь ласка, це просто якась така чи дикость, чи що, як інопланетянин, він заключив договор з Києвом, а хазяйнує тут на нашій землі. Це що в нас? Ніякої власті немає. Ми не можемо його приставити, ну, наказати його. От для мене, як для мешканця цього. Дякую вам за позицію. Якраз влада і є, і ми цю позицію сказали. Так, я ще раз підкреслюю, що тільки закон, є набір документів, є екологічний аудит. Ми запрошуємо ті, хто укладав, ми запрошуємо фонд держмайна, до речі, який зазначив у своєму листі, що у третьому кварталі 2018 року будуть перевірятися умови інвестиційного договору. Ми чекаємо на цю перевірку. Саме хотів згадати, як реагує фонд держмайна на ваші звернення, і вони ж мають протягом кількох років вести постійний контроль. Так, вони сказали, що останній раз буде третій квартал 2018 року. Тобто, по суті, у вересні місяці повинні бути результати. І ми чекаємо цих результатів з врахуванням позиції і громадськості, і рішення обласної ради взагалі є, що підтримана позиція зберегти Мегійські пороги, зберегти ці краєвиди. Так, ви можете працювати, але в рамках закону. І тим більше, будь ласка, ми вже не кажемо про соціальну підтримку, про інвестиційну підтримку громади. Цього не запропоновано. І це побажання мецената, побажання сторони, але навіть цього нема. У нас є ще один коментар Світлани Почтаренко, Мегіївської сільської голови. І після цього у нас 2 хвилинки залишиться, щоб резюмувати. Будь ласка, послухаємо. Я не такий великий спеціаліст по водним ресурсам, але я хочу сказати, що це ж не першого року у нас проблема з низьким рівнем води в річці в цей період. В липні, в серпні місяці назавжди проблема з зниженням рівня води. І якщо на це можуть якимось чином вплинути місцева влада, я думаю, що навряд чи на природні ресурси ми можемо вплинути. Робота ГЕС на сьогодні, я, наскільки я ознайомлена з їхньою роботою, вони самі, будемо говорити так, їм самим для роботи турбіни недостатньо цього рівня води. Вони теж би хотіли її додати. Наскільки ми втрачаємо через роботу турбіни води, рівень води, наскільки падає, ну тут я теж не спеціаліст. Зрозуміло, що він впав рівень води, і упав суттєво. Найбільша проблема тут, звичайно, що з туристичної точки зору, тому що маршрут рафтів змінився на сьогодні в зв'язку з низьким рівнем води. Але якщо вода не доходить до нас, до Мегії зверху, то яким чином Мегіївська ГЕС може на це вплинути? Зрозуміти мене правильно. Я, ну, будемо говорити, не фахівець, не спеціаліст. Тут дві сторони втрачають. З одної сторони втрачає сама ГЕС, яка не може працювати на повну потужність, а там працюють наші люди, 6 робочих місць, це теж немало, це теж суттєво, будемо говорити. І з другої сторони втрачає туристичний бізнес, втрачає маршрут. Вони змінили маршрут руху рафта. Ну, наших рафтів, які працюють на території Мегії. Тобто саме на цьому першому порозі. Ну і тут і важко судити просто так, рубати з плеча, що це однозначно це від роботи ГЕС залежить. Тут теж природний вплив. Ми втрачаємо води, і рівень води падає з кожним роком. Ми ж це бачимо по річці, наскільки вона міліє. Така ситуація.
Ну, теж бачимо в коментарі. У нас одна хвилинка буквально залишається. Стисло. Які може бути, які наступні дії, по-перше, до чого закликаєте? Закликаємо ще раз до діалогу і до зустрічі представників ТОВ «Емза», представників власності ТОВ «Мегійська ГЕС». По-друге, у нас є строки тих запитів, які направила обласна рада. Ми тримаємо на контролі відповіді і, виходячи з цього, будемо вирішувати нашу робочу групу, як далі діяти. По-третє, все ж таки, ті питання, які зазначені, я направила і на прокуратуру, направила і в екологічну інспекцію для того, щоб взяти на контроль і перевірити, які є порушення. Щодо податків, також питання не знімається. І сьогодні голова сільської ради зазначила 6 робочих місць. Добре, це перевіримо, тому що була інформація, що на той момент було 3 робочих місця. І громадські слухання не були проведені відповідно до закону. Ті громадські слухання, які зазначені на сайті, там знаходяться всі робітники сільської ради. Ми подали теж вже інформацію, щоб перевірили, чому не проводились вони відповідно до закону, що повинна бути частина громади, що повинна це бути не тільки залежні від сільської ради люди, а ті, хто дійсно прийшли до нас на зустріч. Тому і питання, якщо не буде громадських слухань, то і питання роботи подальше не може бути. Тобто ми за те, щоб Мегійська ГЕС працювала, але виконавши пункти А, Б, В, Д і далі. Тільки так. Дякую, Вікторія Вікторівна, за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.